відбувається 1950 року в Сполучених Штатах у подружжі італійця та угорки. В 14-літньому віці разом з сестрами створили перший гурт, в якому співали і грали на бас-гітарі. Потім з гуртом супроводу виступали під власним ім'ям. Я стала першою успішною жінкою в Україні, яка очолила гурт чоловіків і серйозно грала на інструменті, казала Сюзі. Пізніше видання The Journal окреслило її роль дещо глибшою.